24 жовтня 2019 року за ініціативи Всеукраїнської професійної громадської організації «Спілка аудиторів України» та громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Українське товариство оцінювачів» в місті Києві у залі офіційних державних прийомів відбулась 27-ма науково-практична конференція з підвищення кваліфікації аудиторів та оцінювачів на тему «Актуальні питання оцінки та знецінення майна за вимогами МСФЗ для аудиту фінансової звітності». Спікерами конференції були президент Спілки аудиторів України Валерій Бондар, голова Ради нагляду за аудиторською діяльністю Гапоненко Людмила Васильівна, головний бухгалтер, директор Департаменту бухгалтерського обліку Національного банку України Лукасевич Богдан Володимирович, член Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, Залєтов Олександр Миколайович, партнер, директор з контролю якості аудиторської фірми ПАК ФА «Україна» Наталія Гаєвська, голова Ради Українського товариства оцінювачів Олексій Амфітеатров, керівник департаменту оцінки Baker Tilly Україна Консалтинг Олена Рубан, директор департаменту оцінки Фонду державного майна України Світлана Булгакова, директор аудиторської фірми Харків Людмила Рубаненко та інші. Учасники конференції мали змогу обговорити проблеми та важливість оцінки знецінення активів для аудиту. Отримали відповіді на наступні питання. Достовірність фінансової звітності, складеної за МСФЗ, як правильно проводити знецінення активів, достовірність оцінки активів за справедливою вартістю, вплив оцінки на дотримання пруденційних нормативів банками, професійними учасниками та небанківськими фінансовими установами. Знецінення активів, тести на знецінення активів, ризики від знецінення активів, гармонізація результатів оцінки в аудиторському звіті. Захід пройшов динамічно, на високому професійному та організаційному рівні. Спілка аудиторів України і у подальшому планує проведення таких заходів для аудиторів і всіх зацікавлених осіб.